Це випадок спалаху по старій синяві, який у нас виник. Тобто це 9 осіб, які контактні були з попереднім захворівши по старій синяві, яким підтвердилось також ковід. Усі ці хворі, вони зараз знаходяться на амбулаторному лікуванні і на самоізоляції. Тобто їх не госпіталізовували. Один випадок у нас також ще додатково підтвердився по Дерожнянському районі. Там захворіла жінка, 72 роки, і вона в середньої тяжкості стані доставлена в Хмельницьку інфекційну лікарню, де вона зараз наразі лікується. Перший Чемеровецький район, в принципі, ситуація вже є стабільною. Тобто ми завершили усі дослідження усіх контактних осіб, всі дослідження проведені. Тобто у нас по Чемеровецькому районі 28 осіб, це найбільший показник в області. Друге, по місту Нетішину. У нас 22 особи захворіли по місту Нетішину. Також завершили ми вже вчора останні дослідження по місту Нетішину. У нас на даний час хворих додатково вже не зафіксовано. Тобто у нас було зафіксовано ті, що попередні контактні особи, а також працівник ХС і один працівник охорони ХС.